Доброго дня. Понеділок, 14-та година. З вами громадська приймальня. В студії я, ведучий Віктор Сидоренко, перекладач жестової мови Ігор Бондаренко і гість судинний хірург. Хто? Дізнаєтесь буквально за секунду. Якщо хочете бути в студії разом з нами, будь ласка, телефонуйте. Телефон студії 223-09-71, код Києва 044. А секунда вже пройшла, отже ми представляємо нашого гостя. Наш сьогоднішній гість, судинний хірург Олександр Миколаївич Борківець. Все правильно, Олександр Миколаївич? Все правильно. Олександр Миколаївич, доброго дня. Доброго дня. Олександр Миколаївич, ви знаєте, ми вас дуже довго чекали, і навіть на попередній програмі ми анонсували зустріч з вами, і незважаючи на те, що в студії був інший спеціаліст, у нас було досить багато питань, які стосувалися саме вашої спеціальності. Ми їх переадресували на сьогодні, і будемо чекати дзвінків наших глядачів за телефоном 223-09-71, код Києва 044. Олександр Миколаївич, ми сьогодні хотіли поговорити з вами про варикозну хворобу нижніх кінцівок. Так це звучить? Чи ви можете якось ще точніше про це сказати? Ну, це одне з самих таких розповсюджених захворювань, яке найчастіше, саме з цієї патології найчастіше зустрічає судинний хірург або флеболог. Ну, як ви казали на минулій передачі, мова йшла про судини, тому що судини є всюди. І досить часто деякі навіть операції ми робимо сумісно з іншими спеціалістами. Скажімо, з нейрохірургом, тому що нейрохірург, коли йому задали питання щодо судин шиї головного мозку, він сказав, так, це наша, це нейрохірургічна, але часто ми виконуємо і лікування призначаємо, і консультуємось, і оперуємо разом із судинними хірургами. Саме так, нове розвивається досить часто саме на межі різних спеціальностей. Пане Олександре, я хотів зразу вас запитати про ті причини, які можуть привести до варикозної хвороби. Чому? Тому що ми бачимо, у жінок бачимо, у чоловіків бачимо, у молодих бачимо, звісно, бачимо, у літніх людей бачимо, у високих худеньких бачимо, у маленьких повненьких бачимо. І якась закономірність тут є, щось можна сказати, я буду робити це, для того, щоб у мене ніколи не було варикозної хвороби. В вашому питанні є мають відповідь. Якщо ви за захворювання практично зустрічаєте у всіх вікових групах, звісно, на першому плані, навіть, це генетичний фактор, це спадковість. Все-таки генетичний фактор. Це доведено, це особливість сполучної тканини, це анатомічні особливості, які передаються. Взагалі генетика – це зараз, я вважаю, така королева всіх наук. Крім того, це такі важливі фактори, як надлишкова вага, це спосіб життя, статичні навантаження, тривале знаходження стоячи. Тобто хірургом погано бути? Так. Як і вчителем, наприклад, або військовим, там, де статичні. Або оператором, подивіться, вони стоять за своїми камерами. Саме так. Крім того, гормональні різні зміни, прийом гормональних препаратів, це що стосується жінок, особливо контрацептиви. Високі підбори, вище 6 см, також не бажано, тому що вони виключають з роботи икроножну м'яз. Тобто цього перекату нема стопи. Литковий м'яз, а литковий м'яз виконує функцію периферичної помпи, яка підкачує кров і допомагає відкачувати кров від нижніх кінцівок. Тобто наш тут і спосіб життя, і наше харчування, і відношення, можливо, до себе, і генетичний фактор, все є особливо. Ну, а що ви маєте на увазі відношення до себе? Ну, от, скажімо, ви хірург, тобто класти каміння чи там ще що-небудь робити, ви не вмієте просто. Ви гарно вмієте консультувати і оперувати, але разом з тим у вас може бути варикозна хвороба. Скажімо, заняття спортом, вони попереджують чи навпаки сприяють виникненню варикозної хвороби? Ну, спорт, великий спорт, звісно, сприяє всьому. До здоров'я немає ніякого відношення. Звісно, наприклад, якщо говорити про спорт, для вен, для судин все-таки найкраще, мабуть, такий ідеальний вид спорту – це, мабуть, плавання. Знаєте, так, навіть таке. Ох, ви не оригінальний. Да, у нас був нейрохірург. Ви знаєте, що от плавання, да. Лор, плавання – це абсолютно ідеально. Ну, можливо, нам заперечить там дерматолог. Дерматолог, так, це єдине. Боже, лор лікар. А дитячий лікар заперечив, він сказав, що там можуть бути грибкові захворювання, да, і так далі, і так добре, далі. Ну, може, найчастіше такі запитання, які мені здають, я знаю, наприклад, біг, наприклад, не самий ідеальний, тому що там цей вдар такий гідравлічний, який йде на судини, це, ну, не дуже добре для судин. Тоді треба бігати в еластичних гольфах, спеціально, які допомагають трошки нівелювати ці навантаження. Тому, крім того, із таких видів спорту, ну, не бажано там, де йде велике напруження і затримка дихання. Скажімо, штангісти,
І штангісти, і, або, ну, можливо, наприклад, десь часто там вже вправи, це може бути і боротьба, наприклад, деякі бойові мистецтва не дуже бажано, тому що все на видиху робиться, там пауерліфтери, тобто, ну, крім тобто, найбільш бажаніше це ходьба, якщо це займання фітнесом, це я рекомендую завжди там орбітрек, мабуть, або ходьба там по сходах. Сходку, да. Туди-туди, ступінька да. Така. Тобто це такі види спорту, які досить добре. Пане Олександре, я чув таку версію, що, принципово кажучи, у тварин варикозної хвороби немає, тому що, ну давайте так говорити, Бог їх створив, щоб ходити на чотирьох кінцівках, вони так і залишились. Нас Бог створив, якщо слідувати теорії Дарвіна. Гарно сказав, да? Бог створив, якщо слідувати теорії Дарвіна. Ходили, скажімо, наші предки на чотирьох кінцівках, а потім піднялись, але організм не був до таких умов пристосований, і тому от виникає такий варикоз. Ну, теорії досить багато. Знову і це стосується того, що навіть там ми вийшли з води, ми прилетіли з іншої планети. Ну, я думаю, це ж найбільш доцільно, найбільш вірогідно. Ну, людина взагалі, це та певна аномалія в природі взагалі. Це стосується і головного мозку. Вона єдина розмовляє, да. Єдина... Да. Тобто це, ну, так і відносять спеціалісти, що це така от дещо яка похибка. Знаєте, ми... Цікава, да, тобто ми цікава думка. Ми, да, ми похибка природи, знаєте, ми випадаємо. Знаєте, як я подивився в одному фільмі, коли, а на що ви схожі, каже, ну, на людей, біологічна машина, каже, ну, ви, знаєте, біологічна машина, каже, ви схожі на віруси, каже, ви... Всюди є. Да, да. Ви всюди є, ви руйнуєте і потім переміщаєтесь на іншу. Ну, якщо так більше, ми так відійшли трошки, да, в іншу тему, але якщо стосується, тобто, тут, да, справа прямоходіння йде одне з основних причин. Чому? От чому? Ви розумієте? Хвороб. Вибачте, я переб'ю вас. Ви сказали, що генетична слабкість сполучної тканини, слабкість стінки судини і так далі, і так далі. Але ж... якщо ми робимо, скажімо, якесь дослідження, про нього ми поговоримо трошки пізніше, для вас саме найголовніше – це стан так званих клапанів. Так. От розкажіть нам, де клапани, навіщо вони потрібні, дуже як вони працюють? Дуже гарне питання, тому що інколи, коли я кажу, що знаєте, у вас в венах є клапани, тому що всі знають, що клапани... Да ладно! Ще, ні, ну, не всі, я зараз обізнаний з пацієнтів, вона така, більше інтернет, і Google, і Siri допомагають нам. Але я думаю, що тут про клапани. Клапани є в венах. Особливо вони чим далі від серця, тим клапанів більше. Навіщо вони створені, навіщо вони є? Вони не дають крові повертатися в зворотньому напрямку. Тому що, розумієте, серце, воно скорочується, воно, коли воно розширюється, тобто... Присмоктує. Тобто стадія дилатації, розширення, воно на себе тягне кров. А коли скорочується... В цей час кров трошки призупиняється і вже діє більше діє ну, гідро, ну, сила тяжіння. Да. І кров намагається йти в зворотньому напрямку. І тоді клапани вони відкриваються, не дають крові йти вниз. І закривають. Тобто якщо, вони, якщо можна їх так руками показати, це ось дві стінки. Стулочки, так. А є от стулки. І коли кров йде вверх, ці стулки притискаються до судин. Якщо кров йде в зворотньому напрямку, вони розкриваються і не дають крові йти вниз. За рахунок цього тиск венозний внизу, він не підвищується. І кров спокійно собі йде тільки вгору. Ну, взагалі таке правило, таке, воно універсальне, так, за якими там, можливо, такими помарками. Це воно, кров йде як? Від периферії до серця, із поверхневої венозної системи в глибоку венозну систему. І саме це відбувається за рахунок роботи клапанів, які пропускають кров тільки в такому напрямку. Тільки в такому напрямку. Скажіть, будь ласка, от ви сказали дуже цікаву річ, лікарі то знають, а, скажімо, пересічні громадяни не знають цього, що таке поверхнева, що таке глибока. Ми знаємо, от вена, от те, що ми бачимо, або те, що ми, не дай Боже, бачимо на нозі у вигляді такої звивистого шнура, або, не дай Боже, я завжди кажу, як гроздь винограду. Так. От, тоді ми оце бачимо такі вени.
чим вони відрізняються, глибокі від поверхневих, навіщо вони потрібні, і як тоді людина може жити, якщо ми при операціях, при ваших, видаляємо поверхневі вени практично повністю? У людини є дві основні системи. Це поверхнева система, про яку ми сказали, і глибока венозна система. Основна все-таки це глибока венозна система. Вона знаходиться глибоко, ми її не можемо бачити візуально. Тобто ви її бачили тільки ви, судинні хірурги? Ми бачили спеціалісти УЗІ, інших методів там дослідження, які ми використовуємо. Вони їх бачать. Тобто вони, ця система, там вени, вони доволі товсті в діаметрі, десь від 0,5 до 1 щоки так надули, вони такі до 1 сантиметра, так. Тобто такі вони, як палець, якщо да, грубо сказати. І вони йдуть більш глибше в тканинах поряд з основними магістральними артеріями. А по цій системі відтікає 90-95% крові. Ага. Тобто це основна венозна система. Організм її максимально, природа захистила їх подалі від будь-яких зовнішніх факторів. До речі, так же, як і артерії. Так. Вони також глибоко зазвичай розташовані. Так. Тому поверхнева система, яку ми бачимо на руках, яку ми так само можемо бачити на руках, це поверхнева венозна система. По ній відтікає сумарно, якщо на ногах, це 5-7% крові. Там саме це дозволяє нам ці вени, якщо вони стають вже занадто великі, якщо вони створюють... Тобто, якщо вони хибні? Якщо вони створюють ризики, в першу чергу, для утворення тромбів в них, то тоді ми їх видаляємо. Крім цього, якщо ця вена здорова, ми цю вену, це вже не ми, ну і не тільки ми, використовуємо як пластичний матеріал. Кардіохірурги використовують її для ортокоронарного шунтування, а ми використовуємо для того, щоб замінити якусь судину, або після поранення, або після травм, або якщо вона уражена атеросклерозом, замінити, беремо поверхневу вену, реверсуємо і вшиваємо її замість артерії. Тобто, грубо кажучи, природа створила спеціально для кардіохірургів, для судинних хірургів таку систему, там, де можна взяти трансплантат, практично безболісно. Для організму, ви казали, 5%, знаєте, у фізиці, в підручниках фізики, цією величиною можна пренебречь. От принципово кажучи, так, є те, що стосується судинної хірургії. Пане Олександр, я нагадую нашим глядачам, якщо у вас є запитання, пан Олександр відповість на них, якщо ви зателефонуєте, 223-09-71, код Києва 044, ми працюємо в прямому ефірі, чекаємо на ваші запитання. Пан Олександр, скажіть, будь ласка, коли я як хірург людині призначаю будь-яке дослідження, перше питання, скажіть, а це не боляче? От скажіть, які у вас є методи дослідження і чи болісні вони для людини, чи треба їх боятись, чи не треба боятись, чи доступні вони, чи недоступні, де це робиться взагалі? Наука не стоїть на місці, і саме це одне з основних завдань. І тому і нові сучасні методи діагностики, вони практично безболісні, і більшість їх виконують саме навіть амбулаторно, для цього не потрібна якась госпіталізація. Тобто це основний такий самий скринінговий і доступний метод – це дуплексне сканування, використовує це ультразвукове дослідження. Ультразвук. Всі знають, ультразвук – це безболісне. Да. Це така варіація. Спеціальний. Ультразвукового дослідження, так. І воно дозволяє повністю візуалізувати, тобто побачити і глибоку венозну систему, поверхневу, в якому навіть напрямку рухається кров, як працює. Тобто спроможність клапанної системи, про яку ви говорили. Так, взагалі сучасної практично судинної хірургії без цього дослідження немає. Деякі операції, і що стосується венозної системи, вони виконуються під контролем, під УЗД-контролем. Тобто цей метод зараз став такий доступний, що можемо використовувати вже не тільки на етапі діагностики, на етапі лікування, більш для контролю якості. Ефективності і виконаної операції, і точності наших вже мало таких інвазивних втручань. Крім того, десь таких досліджень виконується від комп'ютерна томографія. А при комп'ютерній томографії також можна побачити? Комп'ютерна – це контраст, це переважно для уражень великих судин, це нижній порожній стилен. Тобто це дуже велика, спеціалізоване вже це дослідження. Це рідко буває, так. Да. На щастя. На щастя рідко буває. Пане Олександр, скажіть, будь ласка, дуже багато людей, знаєте, коли, от у мене колись був проктолог на програмі, він сказав абсолютно класно, про геморой ми говорили, і говорили про лікування. Також судинна патологія. Да, судинна патологія. І він завжди казав, що чоловіки приходять до мене з двох причин. Болить і кровить, а жінки з трьох. Болить, кровить і негарно виглядає.
От скажіть, до варикозу це також відноситься? Ну, ще один варіант, коли жінка привела. А, да, це правда. Тобто і чоловіки по трьом причинам, тому і жінки. Чоловіки, які одружені, вони живуть довше. Все, жінки про них турбуються, приводять. Я вам скажу, це досить часто. Пан Олександр, абсолютно правда, абсолютно правда. І от послухайте, у нас є пацієнт чи пацієнтка, я ще не знаю, але думаю, що жінка привела свого чоловіка. Ми слухаємо вас. Алло. Так, так. Доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, у мене є варикоз, так, і на той нозі. От. На обох ногах. Сказали, що операція, так? А це воно одновременно робиться операція, чи може на одній нозі? А потім там? На другій. Угу. Спасибі. Спасибі. Період реабілітації. А що ви маєте на увазі під реабілітацію? Коли можна ходити, чи коли ви ходите на роботу, чи народжувати наступну дитину? Ні. Коли можна ходити? Все, спасибі. Пане Олександр. Дякую за запитання. Ну, що стосується на двох ногах? В залежності від стадії захворювання, який об'єм операції. Чому я так кажу? Тому що чим більша операція, чим більша травма, тим більше ризики ускладнень. Це по-перше. Якщо операція під наркозом, це впливає на тривалість, знову ж таки, наркозу. Вдвічі довше. Да. І якщо, наприклад, операція вважається, триває більше 2 годин, ризики підвищуються. А ви маєте на увазі анестезіологічні ризики? Анестезіологічні і ризики ускладнень після операційному періоді. Тому були намагання якось зекономити, але все-таки, ну, більшість спеціалістів, я так таки відношусь, все-таки ми розділяємо. Або оперуємо на двох ногах, лише в тих випадках, коли, наприклад, якщо варикозна хвороба не запущена, і операція може бути виконана на двох ногах протягом 2-2,5 годин. Що стосується реабілітації? На даному етапі, якщо ми візьмемо самий такий сучасний метод лікування варикозної хвороби, наприклад, ендовенозна лазерна абляція, так називається цей метод, тобто коли вена не видаляється, а ми про це поговоримо, да, а запаюється лазером, то післяопераційний пацієнт або пацієнтка, вони після операції одразу протягом години ходять в межах. Прокинувся, встав і пішов. Навіть не прокинувся, операція виконується під місцевою анестезією, з операційного стола хворий встає, і він може навіть не в палату, він ходить по коридору, або, наприклад, може крутити велосипед, або бігова доріжка, ну, тільки для режимі ходьби. Угу. Десь протягом 30-40 хвилин людина ходить, і після цього може бути... Потім ви відкриваєте двері і кажеш, а ти ще тут? Що ти тут робиш? Ну, можеш йти додому? Практично так. А якщо відкрита велика операція, якщо, ну, так звана якщо велика? Все-таки доводиться нам оперувати з виконанням все-таки і під наркозом, і використовуючи... коли ми видаляємо вену вже механічно. Та, звісно, тут післяопераційний період близько, ну, однієї-двох діб, тобто пацієнт встає десь на наступну добу, добу спостерігається і виписується. Подальшому рекомендується протягом 2 тижнів поступово збільшувати навантаження. Через місяць пацієнт повністю дозволяється все практично. Як здорове для здорової людини. Це, що стосується видалення, так, допомогою зонда. А якщо лазер, то пацієнт практично через він встає в цей же день, і протягом 5 діб обмеження в тому плані, що, ну, уникати заняття спортом, таких серйозних фізичних навантажень. Наприклад, через там 7 діб можна вже плавати, можна ходити. Тобто за тиждень можна виходити, за 10 днів виходити. Реабілітація, да, до 5 діб ми даємо певні обмеження, а потім їх знімаємо. Спасибі. Наступний, будь ласка, слухаємо вас. Добрий день. Доброго дня. Я хотіла б знати лікаря. Будь ласка. Варикоз та тромбофлебіт. Можна вилікувати тільки влещити мазями, чи одноразово треба ще й курс якогось лікування? Ну, зараз дуже багато мізохреми продається для облегшення. Чи воно не допомагає? Обов'язково треба лікувати і оперувати. Спасибі. От, до речі, прекрасне, тому що Мазі. Ну, мазі. Куди ж без них? Я бачу, так. Да, я бачу, ти скептичний, ні, абсолютно. Ні, без мазі ми використовуємо, розумієте? Тут, по-перше, ви бачите, плутається поняття варикози і тромбофлебіт. Ну, досить часто, коли пацієнт приходить, кажу, що у вас трапилось? У мене тромбофлебіт. Ми дивимося там варикоз. Тобто це трошки інше. Тромбофлебіт – це як ускладнення варикозної хвороби. Або це може бути вже, якщо це може бути тромбоз і глибоких вен. Це ще більш серйозніше ускладнення. Тобто ці захворювання, вони серйозні, і тільки мазям їх не вилікувати. Особливо, що стосується тромбофлебіту. Треба обов'язково тромбофлебіт, я не раджу рекомендувати лікувати вдома, там, як написано десь,
Треба, по-перше, обов'язково дуплексне сканування, ультразвукове дослідження, чітко визначити локалізацію тромба. Крім того, треба дослідити або, ну, або одразу, або там вже вирішує лікар, причину, чому він виник. Вона зрозуміла чи не зрозуміла. А тому, не завжди може сказати, да, лікар. Ну, це може бути, тому що тромбофлебіт буде, може бути маркером інших запальних процесів, або навіть онкопатології, або їм порушень згортуваності крові. Тобто це такі серйозні захворювання, які можуть спричинити, привести до летального результату. Не дай Боже. Результату. Дай Боже, не будемо, да, про це тому, навіть думати. А стосується варикозної хвороби, так як ми не можемо, бачите, це мультифокальне захворювання, ми не можемо відновити функцію клапанів, ми не можемо, якщо стінка змінена, а варикозна, що таке варикозне розширення? Це практично, це не еластична пряма трубочка, да, це вже мішечок. Це мішечок, да, рубець, як він втрачає. До речі, який може навіть прорватись назовні, і тоді кровотеча виникає. Да, до речі, це також важливе питання, як зупинити венозну кровотечу, треба. А ми поговоримо трошки пізніше, да. Тобто мазями вилікувати тромбофлебіт і варикоз це не можна. Це п'ятий пункт. П'ятий пункт в нашому лікуванні, про нього ми будемо говорити трошки пізніше, а зараз наступний пацієнт, будь ласка, слухаємо вас. Здравствуйте. Доброго. У мене хірургом такий вопрос. Есть ли необходимость наблюдать за состоянием сосудов нижних конечностей, если патологии со стороны сердечно-сосудистой системы не выявлено, но есть проблемы определенные с брюшной полостью, а именно в малом тазу? Спасибо. Вы маете на увазе якісь жіночі? Ага, немає. Я думаю, що якісь в малій місці, це, я думаю, жіночі запальні або пухлині. Ну, взагалі, якщо стосується, якщо немає там візуальних проявів патології вен, то після 50 років бажано всім хоча б раз на рік цей профогляд, про який вже ми всі знаємо, всі. Але треба все-таки проходити. Це обов'язково. Особливо, якщо це стосується жінок в період там постменопаузи, тому що всі захворювання деякі, особливо судин, в них так активно, особливо атеросклероз, починає прогресувати в цей період менопаузи. Тобто після 50 років або ну, як скринінг, а до 50 років при необхідності вже після консультації. Потребуванню, за вимогою. Да. Спасибі. Наступний, слухаємо вас. Будь ласка. Алло. Так, ми вас чуємо. Чуєте? Так. Скажіть, пожалуйста, вот если, значит, врач-хірург в основному назначає доплерівське исследование сосудов ног, значит, артерій. Артерій. А вот очень редко назначает вен. Ну, есть какая-то связь. Вот у меня, например, ну, артерії вроде бы функционируют, а мені кажеться, що вени... А ноги болять. А? А ноги болять. А ноги дуже болять, да. І от чому, я не розумію, значить, такого. Якщо артерії, то чому тут артерії і вени? Це ж різні совершенно системи. Спасибі, спасибі. Пане Олександр. Ну, ми назначаємо дослідження в залежності від скарг пацієнта і після огляду. Наприклад, якщо ми не бачимо ознак варикозної хвороби у пацієнтки, якщо немає периферичних набряків, то ми найчастіше у пацієнта... А бачимо порушення артеріального кровотоку? Ну, або якщо пацієнтці вже більше 50 років, найчастіше визначаємо... Атеросклеротичне ураження. Визначаємо все-таки дуплерографію артерій, тому що про що ми пульсацію можемо знаходити, але в судинах можуть бути бляшки, які перекривають судини на 40, 50, 60%. Чого не буває у венах. Да. Ну, тобто вени все-таки ми діагностувати, наприклад, захворювання, так як тромбофлебіт, все-таки легше, наприклад, навіть після клінічного огляду пацієнта. Да. Угу. З атеросклерозом трохи складніше. Тобто ми вже бачимо, ну, якщо, звісно, він вже з'явився тромбоз, ішемія, то ми бачимо там і без доплера проблему. Але, ну, до цього бажано не доводити, тому ми трошки йдемо наперед, попереджуємо саме такі ускладнення. Тобто принципово доплер вен або артерії призначається за показаннями, які визначає лікар. Ну, якщо там... Або за бажанням пацієнтки вона може зробити і доплер вен. Да, ну, тут навіть питання, це як моє питання виникає зі страховою компанією. Ага. Знаєте, або це, якщо це в державні, то ми також не можемо призначати. Це якщо ви в частній клініці, ви заплатили, ви отримаєте. Тут питання, це ще таке досить саме, якщо зі страховою... Тобто є питання. Є показання, питання. Це ж все повинно оплачуватися. Спасибі, спасибі. Пане Олександр, скажіть, будь ласка, да, у нас є пацієнти, бо я... Є дзвінок, будь ласка, будь ласка. Будь ласка. Ми вас слухаємо.
нас не чують. Давайте ми продовжимо. Якщо буде дзвінок, ми тоді відповімо. Пане Олександр, скажіть, будь ласка, ми говоримо про варикоз. Сам по собі варикоз чим може загрожувати? Ну, варикозна хвороба, крім візуально такого візуально-косметичного ефекту, це що таке варикоз? Це підвищує кров венозна, це кров, яка повинна швидко піти, іде від тканин. Вона вже віддала, це кров та, яка віддала вже всі поживні речовини, кисень. Тобто, коли венозна кров застоюється, тобто це, ну, про кров чи судини венозні скажеш, це каналізація, да? Не хочеться казати. Ну так, для, щоб це зрозуміло, можливо, підійде таке порівняння. Тобто ця кров, коли вона застоюється, вона, звісно, починає отруювати навколишні тканини. Тому у людей, яких є хронічна венозна недостатність, бо там тобто ці набряки, оці посиніння, пігментація, шкіра починає темніти, вона стає більш тонка, вона легше пошкоджується, до неї легше приєднується будь-яка інфекція, там і та ж бишиха, дерматити, екземи і так далі. Поступово шкіра змінюється і створюється умови для утворення трофічних виразів. А, ой, це страшно. Да. Звісно, це відбувається не швидко. Швидко відбувається тоді, коли є ураження глибокої венозної системи. Але якщо це починається з поверхневої венозної системи, ці порушення поступово і ці якісь утворення мікротромбів поверхневої венозної системи починають трапляти в глибоку венозну систему і пошкоджують її. І тоді вже більш серйозні. І ці проблеми вже ми... І тоді, коли пацієнти звертаються, і ефективність методів корекції, вона, звісно, зменшується. Тобто, коли... Спасибі. Будь ласка, пацієнт, слухаємо вас. Слухаємо. Алло? Так. У меня вопрос к доктору. Будь ласка. У меня вопрос к доктору. Будьте добры, ответьте, пожалуйста, на такой вопрос. У меня вот 70 лет. Болею я варикозом лет с 20. Операции были. А сейчас у меня ставят диагноз болезнь Шамберга. Кто должен ее лечить? Интересный вопрос. Насколько я знаю, в сосудистой хирургии такого заболевания такого нет. Такого нет. Или мы что-то путаем. Ну, поэтому, если... Может, Шлаттера? Треба буде подивитися Шамберга. Пане Олександр, у нас ще до реклами є буквально кілька хвилин. Скажіть, будь ласка, що більш серйозне, захворювання поверхневої системи, які ускладнення більш небезпечні, чи глибокої венозної системи? Звісно, глибока венозна система – це основна, і поневідтіка основна, і проблема глибокої венозної системи, тобто якщо пошкоджується, якщо вона основна, і поневідтіка 90% крові, будь-які проблеми, звісно, будуть більш виражені. І певні і ризики більші. Ризики більші, навіть тромбоз глибоких вен, він перетікає зовсім по-іншому, і він може досить часто ускладнюватись відривом тромбів, тобто тромбоемболії. Те, що кажуть, оторвався тромб і чоловік умер. Да, те, що це одна із причин таких раптових смертей. Тобто, причому досить молодому віці. Тому це захворювання обов'язково підлягає і тут і інколи стаціонарного лікування, і призначення обов'язково антикоагулянтів, і дослідження, і контролю тривалий час, і до обстеження. Тобто при поверхневій венозній системі в деяких випадках ми можемо навіть тромбофлебіти лікувати консервативно. Тобто спочатку ми знімаємо запальний процес, лікуємо консервативно, а потім приймаємо рішення стосовно оперативного втручання. Може треба, може не треба, да. Може так. При наглибокій венозній системі, ну, там також бувають інколи навіть і ургентні операції, але зараз завдяки появі нових сучасних препаратів кількість і операцій на глибокій венозі зменшилась, да, тому що ми навчилися все-таки тромби і розчиняти, і більш удобні, такі зручні препарати з'явилися і для використання, і більш ефективні. Спасибі. Пане Олександр, у нас ще є питання до реклами, ми ще встигнемо. Будь ласка, формулюйте своє питання. Доброго дня. Доброго дня. Скажите, пожалуйста, все-таки хочу услышать ответ на ваш главный вопрос, тему сегодняшней передачи. Как можно обойтись без операции? И еще, пиявки да или нет все-таки? Хочу от специалиста услышать лично. И если можно, сколько стоит лазерная операция? Насколько она доступна для пенсионеров, может быть? Спасибі. Але давайте підемо на рекламу, а після реклами у нас є питання, і ми відповімо. А зараз реклама.
Нагадую, що ви знаходитесь в громадській приймальні. Я є ведучий Віктор Сидоренко. Ігор Бондаренко перекладає жестовою мовою. Наш гість Олександр Олександр Миколаївич Бортківець, судинний хірург. До речі, нашій пацієнті, яка запитувала щодо хвороби Шамберга, ми проконсультувались телефоном з нашими колегами. Такому пацієнту необхідно лікуватись у дерматолога, незважаючи на те, що це судинне ураження шкіри. Але це ураження шкіри і до Олександра Миколаївича стосунку немає. Олександр Миколаївич, до реклами ми отримали запитання. Одне, яке складається з трьох, будь ласка. Да, запитання. До хірурга, чи можна не оперувати? Чи можна не оперувати? Досить часто зустрічається питання, звісно. Ну, розумієте, звісно, варикозна хвороба і лікування, якщо мова йде про операцію, це не екстрена операція. Звісно, в деяких випадках ми навіть спостерігаємо, призначаємо препарати, венотоніки, призначаємо еластичний трикотаж, тобто, щоб призупинити захворювання. Якщо, але все-таки це захворювання не буде поступово, можливо, більш так повільно, але все-таки воно буде прогресувати. І з'явившись одного разу, призупинити його консервативними методами не вдасться. Тому, але зараз є такі, якщо мова більш сучасні методи, вони дозволяють цю операцію зробити більш, ну, наскільки це може бути комфортною, менш травматичною, з меншим ризиком ускладнень. Тобто для цього з'явилися такі методи, які... Ви знаєте, як коли висить рушниця, вона повинна вистрілити. От бачите, отакий зонд, це ви мали на увазі, я думаю, це, таку так, це лазерну, от лазерний, подивіться. Лазерний світловод. От бачите, товщина... Ну, ми його... Видно його, да? І от подивіться, він вводиться, тобто для звичайної операції, я для прикладу, ну ми трошки так, це самий великий діаметр. Так, от ну, це дуже рідко використовується. Зонд класичний оцей, металевий. Це ніж такий, який вирізає вену з навколишньої тканини. От, а це сучасний, який вводиться за допомогою... От такого це як... Безпосередньо в вену вводиться. Троакар, провідник, тобто навіть ви, принципово кажучи, не робите розріз, да? Так. От бачите, оце вводиться в вену і таким чином, скільки він, десь метра півтора-два, да? Десь, да, метр. Метр можна ввести і коагулювати вену. Так. Да. Друге питання щодо... Стосовно п'явок. П'явок, да. Давайте стосовно вартості отакої операції... Класичної і отакої. Ну, вартість тут саме дороге в цій операції, це саме цей світловод. Те, що я тримаю в руках, Ну, тим більше ви тримаєте саме такий дорогий варіант, це двохрінговий, це німецький, це сучасний, він одноразовий, тому, звісно, кошторис... Він... Трошечки більший. Так, да. Але якщо так порівняти, тут не потрібно, по-перше, анестезіологічне забезпечення, ні палати інтенсивної терапії, стаціонарне... Ні палати взагалі. Стаціонарне лікування. Ну, ні, пацієнт повинен, може, бути відпочити, палату ми завжди даємо пацієнту. Але ми, от, якщо так порівняти, практично вони... Можна їх порівняти. Тобто співставима вартість. Да. Співставима. Незначне, можливо, процентів на 20, більше, але не настільки. Ну і щодо самого безпечного, біологічного, віками випробуваного методу лікування за допомогою п'явок. Я маю особистий досвід, але вже з точки зору хірургічної. Будь ласка. Ну, я можу сказати так. Це метод досить часу, навіть на конференціях це питання так в дискусіях виникає. Навіть є мазі, які використовуються гірудини, які розчинюють. Мазі то мазі. Да, ви щодо живих п'явок. З живих п'явок. Ефектно. Ефектно, абсолютно. Значить, ефектно. Ну, я так вважаю. Можна використовувати лише для поверхневих тромбофлебітів на обмежених ділянках. Це, ну, тобто... Я вам перекладаю українською мовою. Краще не використовуєте. Зараз є достатня кількість ліків, яка більш ефективна. Крім того, ну, якщо я так декілька разів бачив, наприклад, такі ускладнення і лімфангоїти. Крім того, після них бувають і пігменті. Таке відчуття, як операцію зробили. Тобто, де були ці прокуси, пігментація. Отаку операцію? Отаку операцію? Ні, ну, тобто, буває... Ну, пане Олександр, ну подивіться, тут діаметр, ну ми показали самий великий, самий товстий. А ось на цьому, бачите, отакий може теж використовуватися. Але для цього розріз, скажімо, сантиметр чи пів сантиметра ви повинні зробити це раз. Пане Олександр, ну я не хочу прізвища називати авторів операції.
у дуже багатьох людей виникає питання. Скажіть, у мене варикозне розширення на гомілці. Навіщо перший розтин ви робите в паховій складці? Ну, якщо ми робимо з допомогою лазера, там розріз не робиться взагалі. Ні, щодо лазера, це ми закрили питання. А що класично, якщо навіщо там робити, тому що поверхневий розріз системи саме там з'єднується з глибокою венозною системою. Тобто те, що ви казали, іде кров з периферії до центру, з поверхневої в глибоку. Тому там відомо, щоб відключити поверхневу венозну систему, тобто велику підшкірну вену, так вона називається, від глибокої системи. Угу. Тому що і саме там є основний клапан, він називається остеальний. І його, саме його, якщо він не працює, кров під тиском скидується згори вниз. І вене поступово спочатку виникає тубулярне розширення, потім поступово ця підвищений тиск передається на інші гілки, і вене починають поступово розширюватися. Воно поступово так скачкоподібно з часу розвивається. Спочатку розширюється. Тобто повзе потихеньку, так? Да? Крім того, виникає така вже відносна клапана недостатність. Тобто тиск вена розширилась сама по собі. Клапан працює, але вона розширилась, і цього клапана вже не вистачає. Не просто. Вистачає, так. І це захворювання поступово воно прогресує. Були намагання цей клапан остеальний там якось протезувати і так далі. Але така ділянка, що там багато лімфатичних судин, і будь-який хронічний запальний процес там призводить ще до лімфостазу. А це не то, що не легше, в деяких, можливо, в лікуванні один із найскладніших. Ну, ви казали, що якщо є лімфовенозна недостатність, то ризик виникнення, скажімо, бишихи, російською мовою це рожисте воспалення, це досить серйозна, вона є і деструктивні форми, це ну навіть небезпечне для життя. Так, без наслідків не було. Пане Олександру, в мене вже такий професійний, ви не можете оцим зондом, принципово кажучи, ви не можете зайти в усі гілочки варикозно розширеної вени. Яким же чином вона спадається при такому лазерній коагуляції? Ну, це з допомогою лазера запаяється переважно головний стовбур великий. Це венозна система, вона як дерево, якщо так на подивитися, це перевернуте дерево. Да, знизу вверх дерево. Да, стовбур, так. Ми стовбур запаяємо, тобто він облітерується під дієм лазера, там, причому там зараз цей метод вже більше 10 років використовується, але тільки останні 5 років, коли з'явились нові покоління лазерів, він став більш ефективний і знялись ті обмеження, які на нього були. Тобто ми запаємо стовбур, а ці гілки дрібні. По-перше, є спеціальний лазер, який дозволяє деякі гілки можна запаяти через окрему вже пункцію також запаяти. Прямо на гілочку да. Виходити. Або вони видаляються за допомогою спеціальних крючків, також через проколи, або склерозуються. Туди відеться спеціальна піна, є метод склеротерапія, склероблітерація. Для цього робиться спеціальна піна із цієї речовини. І вона якби заклеює ці дрібні гілки. Ну, про це ми поговоримо трошки пізніше, тому що склеротерапія є і окремим методом лікування, так. Самостійний, так би мовити. А у нас є пацієнт. Будь ласка, ми вас слухаємо. Так, да. Будьте любезні, ретикулярний варикоз, наскільки він опасен? Коротко. Дякую за питання. І... Відчувається, що людина знає. Знає, так. Да. Що таке ретикулярний, по-перше? Ну, да. Це вже саме термін, то, да. Що використала. До речі, я завжди використовую все-таки спеціальні медичні терміни. Ми ж використовуємо терміни якісь банківської сфери. Тобто, да. Нові слова треба вчити також. Ну, слово ретикуляр, ретикулум, слово сітка. Тобто сітчатий варикоз, до який діаметром десь 0,2 до там, 2 мм. Це сітчаті вени. Це або передварикоз, або... Тобто це, що кажуть, судинна... Сітка. Це судинна так? Сітка. Є ще дрібніше, паутинка. Це називається термін телеангіоектазії. Тобто ці вени, переважно це все-таки косметична проблема. Звісно, остаточне рішення після дуплексного сканування, якщо клапани основні працюють нормально, тобто ці переважно лікують за допомогою якраз склеротерапії. От я хотів про це сказати. Якщо мова про склеротерапію, вона, звісно, використовується. Навіть є спеціалісти в світі, які при будь-яких варіантах варикозних хвороб її використовують. Але все-таки найбільша ефективність при лікуванні ретикулярних хвороб. Навіть не телеангіоектазії, а ретикулярного варикозу. Дуже у нас є наступний пацієнт. Будь ласка, зачекайте півхвилини. Може розглядатись склеротерапія як перший етап, скажімо, коли жінка каже, мене не влаштовує тільки косметичний результат. Ви робите склеротерапію, її він починає влаштовувати, скажімо, 5-6 років,
а потім уже, якщо треба, робити велику операцію. Ну, справа в тому, що да, досить часто пацієнти кажуть, можна мені прибрати цю сіточку, а інше не будемо там чіпати і не хочу я. Ну, справа в тому, що, розумієте, взагалі правило таке. Видаляємо спочатку, по-перше, треба максимально все-таки усувати причину виникнення. Якщо це виникнення за счет того, що підвищений тиск венозної системи, треба її усунути за допомогою. Тобто треба прив'язати перфорант новини або запаяти стовбур. Тоді ця сітка вона зменшиться і навіть в деяких випадках потім не доведеться склерозувати. Якщо просто засклерозувати, не усунувши причину її виникнення, тобто буде рецидив дуже швидко. А так як ця процедура там все-таки така, вона комерційна, там і доводиться купувати ці ліки, препарати, тобто це косметологія ближче відносить. То це недоцільно. Ми про це пацієнтам кажемо, попереджуємо. Тому що якщо це буде дуже швидко. Що ж ви зробили? А воно вже з'явилось знов. Ну, да. Будь ласка, слухаємо вас. Алло? Так, нема дзвінка. Пан Олександр, скажіть, будь ласка, я щодо компресійного трикотажу. Бачите, я між пацієнтами вклинююсь потрошку. Ви мені казали, що після операції необхідно протягом місяця-двох бажано носити компресійний трикотаж. Або для не профілактики, а як для стримування розвитку варикозної хвороби. Після операції система венозна перебудовується. І еластичний трикотаж дозволяється зробити більш швидко. Безболісно. Скажіть, будь ласка, як підбирати? Можна піти в аптеку, сказати, дайте мені колготи, чи гольфи, чи панчохи. І скажіть, будь ласка, мені колись один пацієнт задав питання, скажіть, а чи не є панчоха ще одним жгутом, який під коліном буде стискати мої вени? Ну, це, до речі, про жгут дуже обережно треба, особливо з еластичними бинтами. Тобто вони більш доступні, але еластичний бинт треба вміти накладати. Ну, тому ми використовуємо лише тоді, коли накладає лікар або після операційному періоді, короткий період. Тому що коли людина починає ходити, цей бинт скочується, скручується і перетворюється на джгут. Я після нього бачив ускладнення, навіть і тромбози глибоких вен, і гематоми, і так далі. Що стосується трикотажу вже спеціально медичного, все-таки, тобто він повинен підбиратися спеціалізованих, є спеціалізовані салони, переважно це ортопедичні салони, або в аптеках, але де є як такий навчений персонал. Консультант з приводу підбору. Не самому, там, тому що там є дуже багато параметрів, наприклад. І взагалі треба, я завжди пацієнта пояснюю, вони потім, тому що варіанти трикотажу і виробники різні, і ціна, звісно, різна, наприклад. Зовсім різна. На порядок, я знаю. Ну, до 10 вона... разів може відрізнятися. Так. Можна взяти щось там made in там, Turkish. Скажімо, за 100 гривень, а можна взяти за кілька тисяч. Ну, 100 євро десь так. Він коштує так і за кордоном. Тобто німецький, він такий найбільш якісний, він підбирається, навіть є деякі фірми, є сканери. Нога сканується. Ага, тобто індивідуалізується. Да, і навіть якщо нога нестандартна, наприклад, при лімфостазах, або у спортсменів досить часто була, коли литка, наприклад, велика, тобто нестандартна, тобто тоді під заказ. Зараз ці панчохи ж їх ніхто вручну не шиє. Ну, це просто задаються параметри. Пан Олександр, у нас наступний пацієнт стукає в наші двері. Будь ласка, заходьте. Що вас непокоїть? Добрий день. Доброго дня. Мені 66, варикоз. Много лет, и теперь у меня уже нижняя треть голени, она меняет цвет. Можно ли избежать операции? Потому что на операцию, наверное, я не соглашусь. Проще умереть, чем пережить это все. Или все-таки есть возможности менять? Вас непокоит стан ноги чи забарвление ноги? Нет, стан ноги. Потому что, что касается верхней поверхности, то кожу я не чувствую. Вот. А болят у меня далеко под кожей ткани, мышцы, я не знаю, мышцы там. Что-то глубже. Да. Больно прикасаться, если это, не острый предмет, а тупой, но упорно давящий на это место. Можно убитись. Без операції. Ну, як я сказав, є факт, тобто препарати і засоби стримування просто варикозних, щоб зменшити навантаження і покращити відтік крові. Переважно це рекомендація, знову ж таки, це венотоніки, це еластичний... Ви можете сказати, скажімо, венотоніки похідні від діосміну. Ми не будемо називати комерційні. Їх зараз досить багато є і вітчизняного, і інших там виробників.
Це такі препарати, ну, які здавки доведені більш-менш ефективністю. Вони не вирішують проблему, але вони покращують. Саме коли є симптоми, ті, що ми кажемо. Тобто венотоніки. Потім еластичний трикотаж. І, звісно, це особливості спосіб життя, тобто уникати те, що я сказав, і контроль способу життя тривало знаходиться стоячи, сидячи. Тобто вона, особливо люди похилого віку, досить часто люблять, ну, просто сидіти в креслі. Якщо сидите, то нога повинні підвищене положення для них. Так, як раніше малювали американських мільярдерів, да? Вони сиділи в кріслі, а ноги лежали... Ну, це, до речі, так. Це, до речі. І ця звичка, наприклад, у офісних працівників, цей, який, цей, як кажуть, там офісний планктон, да, який... Который зробив Америку великою, да, поэтому, ну, саме так, да, тому що тривалий час знаходячись сидячи, якщо тобі є можливість, ну, навіть ноги покласти на стіл, наприклад, ну, ну, звісно, так, тобто так, як ми зробили під час реклами. Да. То це бажано робити. Тобто, ну, сказати якусь таку, на жаль, такої якоїсь універсальної поради, да? Волшебної таблетки немає. Немає. Скажіть, а от щодо мази, все-таки, от ви правильно сказали, що мази, ну, сотні, я хотів сказати, тисячі, а може й тисячі, для лікування варикозної хвороби. Можна вилікувати? Ні, ну, це, знову-таки, симптоматичне лікування. Тобто полегшити. Якщо ви почитаєте склад, переважно, що туди входить гепарин, який розріджує кров, це похідні каштану, там, тобто конського там, каштан, потім винограду, там, кісточок різних. Камфора, те, що випарує, ментол. А це вже, да, і те, і плюс те, що холодше. До речі, кстати, ви нагадали, правильно, один з найкращих ефектів, наприклад, особливо коли в жаркий період, він вже закінчується, але це холодний душ для ніг. Ну, ви знаєте, я б не сказав за сьогоднішньої погоди, що він закінчується. Так, ще. Ну, це взагалі. І, а в літній, в зимовий період контрастний душ. Це добре як, до речі, і для дрібних і артерій, так і для вен. Тобто, ну, ці пацієнти, до речі, зараз знають, і мені на щастя можу сказати, що пацієнти стають з роками все більш інформовані. Слава Богу. Так. Слава Богу, ви знаєте, коли з'явився інтернет, ми з цим боролись, тому що ви не читаєте інтернет, а слухайте мене. Зараз ми задоволені, тому що пацієнтам в інтернеті трошечки можуть налякати навіть, і пацієнт бігом-бігом іде до лікаря для того, щоб з'ясувати правильне лікування і чи правильний діагноз він собі сам поставив. Я навпаки навіть люблю, тобто, коли мені не коли пацієнту все одно, от це саме найстрашніше. Да. Але, звісно, треба розбирати, тому що, ну, інтернет це ж така, туди все йде, і там багато і такої інформації, може, да, і можна прочитати там безопераційний метод лікування. От ці безопераційні методи, це більше всього нас непокоїть завжди. Да, і потім там якісь там підрадаються якісь там сапоги, там якісь пневмопресінги там і так далі. Як кажуть, що врачі не гадують. Ні, найден метод лечения варикозной болезни без операции, без лека, для этого необходимо. А тут ти повинен перейти за ссылкою і далі і прийдеш на якийсь рекламний сайт, де рекламують. Тому треба, звісно, читати і, ну, звісно, і як на ці вже підготовлені з питаннями фільтрувати і йти до лікаря. Для цього є спеціаліст, і ми пояснюємо. Я думаю, що наш наступний глядач вже почитав інтернет. Подумав і вирішив задати нам питання. Ми вас слухаємо, будь ласка. Алло, добрий день. Добрий день. Це я з Іванкова, Людмила мене звати. Дуже приємно. Слухайте, ну, от як робити операцію, це обов'язково може робити хірург чи доктор, обов'язково хірург-флеболог? Спасибі. До речі, абсолютно слушне питання. Цяку операцію, скажімо, там, на серці це робить кардіохірург, на голові нейрохірург, а флебектомію або венектомію, або видалення поверхневих вен може робити звичайний, ну, може робити. Я багато таких операцій. Це питання таке на рівні міністерства. Ну, принципово кажучи, я маю на увазі. Ні, це, до речі, так, ну, питання дуже таке. Дуже цікаво, дуже цікаво. Правильно, так, і воно, до речі, на різних конференціях також піднімається. Ну, взагалі, якщо мова про флебектомію, можуть виконувати і звичайні хірурги. Тобто це лікар, тобто вищої категорії, тобто це спеціалісти вже такі, якщо вища категорія, вона по свою увагу, що це такі більш уже універсальні хірурги, які можуть оперувати на деяких, тобто, системах. Да. Тобто можуть. Важно досвід. Це перше. Крім того, якщо мова йде про сучасні методи, для цього приводять спеціальне стажування, сертифікати. Для цього треба володіти УЗІ. Для цього треба... Тобто, пане Олександре, я вам можу одне сказати, що я думаю, що апаратуру для виконання, скажімо, лазерної операції звичайний хірург
не буде купляти. І лікарня для звичайного хірурга не будуть купляти все-таки. А тому, що кількість операцій буде недостатньою для того, щоб вона мала рентабельність. А судинне відділення дійсно має. Ну, так. Да. Ну, я думаю, що ціни також поступово. Зараз просто, да, це метод більш такий молодий, новий. І, звісно, як будь-яка, на жаль, апаратура, ви ж знаєте, саме медична, навіть інструменти. Недавно закупали там інструменти, так, ну, одні ножиці такі, більш, ну, якісні, звісно, але вони коштують, ну, 200 євро, написати, за одні тільки ножиці. Медична апаратура дуже дорога. Дуже дорога, тому що вона якісна. Ну, якісна, так. Да. Ну, і конкуренції не так багато, якщо ви навіть по цим апаратам, то не так багато. По манікюрним ножицям там... Вибір більше. Будь ласка, наступний пацієнт. Слухаємо. Доброго дня. Доброго дня. Ну, вас слухаємо. Так, так, так. А можно спросить у вас, вот треба. Если уже запущена болезнь, и вот вы говорили, что вначале делается одна нога, через какое-то время делается на второй ноге. Через какое время эта вторая операция уже делается? И можно ли вот уже в октябре или сделать ее, когда говорят, лучше делать в холодное время? Пасиві, пасиві. Да, в холодний період, звісно, зручніше робити. Хоча я можу сказати, що за останні роки кількість і тіше влітку оперується, вона збільшується. І це способом життя, і роботи, і крім того, відпустка. І відпустка, ну, і умови все-таки, і, там, і кондиціонери, там, як деякі пацієнти кажуть, ну, я не знаю, яке там було літо, там в офісі в машину сів кондиціонер, вдома кондиціонер і так далі. Тобто тут, звісно, просто що еластичний трикотаж, який носити бажано до місяця, він... Жаркуватий. Так, да, він трошки, так. Да, ну, хоча, якщо якісний взяти, то легше, звісно, переноситься. Хоча і таке ж це питання, можу сказати, що після появи цих трикотажів деякі є клініки, вони, якщо варикоз, наприклад, на початковій стадії призупинено, ми дозволяємо знімати цей трикотаж навіть через тиждень. Стосовно, як через... Коли, через там, який для... термін, да, наступну, другу ногу. На другу ногу. Тобто це також індивідуально. Для чого ми робимо, ми дивимося, як пацієнт відновлюється після першої. Деякі були випадки, що через тиждень ми робимо іншу. Ну, підряд так, що там через 2-3 дні. Ні, я робимо все-таки перерву, щоб якісь там якісь запальні процеси, вони повністю стихли. Тобто пацієнт повинен ходити спокійно. Тобто, коли дві ноги, все-таки пацієнт... Кульгати на дві ноги складно. Так, да, і навпаки, ну, пацієнт рефлекторно, він ходить, трошки цю ногу починає берегти. Тобто, хоча, насправді, треба ходити і намагатися, от, як ви, і становитись максимально, як ви стоїте на здорову ногу. Тобто. Пан Олександр, в нас до кінця ефіру залишилось 3 хвилини. Я ще хотів, я задавав питання, ми на нього не дуже повно відповіли. Різниця між колготами компресійними, панчохами, чулками... І гольфами. Ну, з медичної точки зору є 3 варіанти. Все-таки це гольфи. Це, точніше, є навіть 2 варіанти. Гольфи і чулки. Колготи – це така забаганка, більш, тому що ця частина, це 2 колготи, і до них... Тобто 2 панчохи з просто трусами, ши, да? Просто зшиті, да. Тобто це самі виробники, вони кажуть, там нема, вони просто, да, вони еластичні, але вони таку, ну, це просто еластична тканина. Тобто якщо взяти чулок якісний, тобто є там на різних рівнях, у нього різна ступінь, навіть різна ступінь компресії. Так, да. Є така, навіть там вони сертифікуються цей трикотаж. Тобто він внизу він жорсткіший, а доверху він слабкіший. Тобто 2 варіанти, або гольфи, або використовуємо чулки. Це в залежності, якщо це для профілактики використовується переважно гольфи, це там переважно перший клас компресії, а вже при наявності якихось набряків, перш варикозної хвороби, післяопераційної періоді, призначаємо ще другий клас компресії. Але все одно необхідно звернутися до лікаря, пройти оце доплерографічне дослідження. Да. Якщо необхідно, можливо, лікар призначить, ви казали, комп'ютерну томографію, але це, рідко, да. Ну, це виявляє вже тільки лікар. Ну, ми повинні, знаєте, будь-який діагноз, він завжди повинен бути підтверджений інструментальним методом дослідження. Тим більше, якщо ви збираєтесь такого пацієнта оперувати. Да. Ну, як кажуть, ми повинні знати ворога в обличчя, то ми повинні просто подивитися, заглянути глибше, знати свою проблему. Ну, крім того, взагалі, пацієнт повинен, я кажу, обов'язково повинен знати свої захворювання і, до речі, захворювання найближчих родичів. Ну, ви казали, що... Про генетичний фактор. Так, так, генетична спадковість має значення, тому якщо у мами, у бабці
то скоріш, ну, не скоріш за все, а можливо, є вірогідність. Є вірогідність висока, того, да. Що буде. Ну, а вже так, як обрати собі судинного хірурга, з яким можна оперуватись, треба, будемо оперувати чи не будемо, це посидіти в поліклініці, спитати, можливо, хтось із ваших знайомих переніс таку операцію, поговорити, до речі, з ним, тобто людина, яка перенесла таку операцію, може описати свої відчуття і розказати про того лікаря, який робив операцію. Олександр Миколаївич робив операцію одній з моїх родичок. Вона абсолютно щаслива, вона задоволена і функціонально, і косметично. А це головне. Отже, Олександр Миколаївич Борківець. Завтра зустріч о 2-й годині. До побачення. До побачення.